єдинокровні брати проводять в Україні політику україноненависництва, ксенофобії. Зокрема, ми вкотре хочемо привернути увагу до постаті Діми Табачника, міністра освіти і науки, молоді і спорту незалежної України. Нещасна акціям протесту студентів опозиційних сил з вимогою до влади в Україні забрати цього українофоба. Однак досі ці вимоги не задоволені. Ми вирішили змістити акценти в цій боротьбі, наголошуючи на тому, що Дмитро Табачник, представник жидівської національності і жидівські організації, повинні нести відповідальність за його дії. На руках Дмитра Табачника спотворена історія України. Знущання над українським етносом, заперечення самого існування української нації і приписування її до якогось об'єднаного народу білорусів, великоросів і малоросів. Заперечення входження галичан до українців.